Поліція затримала 16-річного студента політеху, який не зміг більше сидіти на парах і перетворився на невдаху терориста. Хлопець зателефонував до поліції та повідомив, що виш заміновано. Таким способом він розраховував зірвати навчальний процес. Перед між другою і третьою пари я спустився вниз і набрав номер поліції і сказав, що той номер конкретно спадав. І сказав, що знання за мною. Причина совершення дзвонка була зірвати пару. Я не хотів йти на третю пару. За викликом на місце прибули кінологи та вибухотехніки. Усіх студентів і викладачів евакуювали. Після обстеження спеціалісти жодних небезпечних предметів не знайшли. У свою чергу правоохоронці повідомляють, що зовсім не раді терористичним жартам і нагадують про передбачену законом відповідальність. Шановні одесити, хочу вам нагадати, що для перевірки повідомлення про замінування задіється велика кількість особового складу поліції, службової собаки та техніка. У той час, коли вони перевіряють неправдиве повідомлення, їхня допомога може бути потрібна в інших місцях, що може призвести до негативних наслідків. Звертаюся до усіх з проханням не жартувати такими речами, адже ціна за подібні жарти буде високою – позбавлення волі аж до 8 років.